Мої вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька, команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Минулий тиждень весь був святковим, а за церковними канонами ще 40 днів можна відзначати Пасху і вітатися «Христос воскрес». Але сумчани відзначилися і за перші дні святкування Христового Воскресіння. Ну, судячи з того, скільки сміття залишили після себе в зелених зонах. Тут, певно, місячних благоустрою слід розпочинати з нуля. В принципі, як і ремонт доріг. Таке враження, що їм не приділяли уваги з моменту їх будівництва. Ви лише уявіть собі, тепер, аби дістатися до Києва, сумчанам слід витратити не менше 7-8 годин, а можливо і більше, якщо авто низеньке і маленьке. Тоді, як, приміром, ще років 20 тому нам треба було не більше 3-4 годин. Що це? Технічний регрес? А як же тоді сучасні технології, модернізації? Чи це все не про нас? Та на Сумщині все ж таки після свят почали говорити про стан доріг та плани про їх ремонт. Стан доріг та їх ремонт – наступне питання наради. Після сходження снігу було встановлено, що понад 170 тисяч квадратних метрів доріг державного значення зазнали руйнувань. Були поставлені терміни до 1.05 ліквідувати аварійну ямковість на дорогах міжнародного і національного значення і до 1.06 на дорогах регіонального значення. На сьогодні вже працює 22 бригади, на цьому і два асфальтобетонні заводи. На цьому тижні підрядна організація ДП «Сумський облавтодор» планує запустити власну бітумно-емульсійну базу. Це дозволить запустити ще, долучити до ямкового ремонту і пневмоструменеві машини. Понад 450 мільйонів гривень державної субвенції цього року отримає Сумщина на будівництво, ремонт та утримання доріг. Більша частина коштів буде спрямована на поточний і середній ремонт доріг місцевого значення. В цілому перелік об'єктів, на яких будуть проводитись роботи в 2018 році, включає 48 автомобільних доріг загального користування місцевого значення в усіх районах області та 42 вулиці і дороги комунальної власності у населених пунктах області, в тому числі в містах Суми, Ахтирка, Лебедин, Глухів, Рамник, Анатоп і так далі. Ще 8 доріг відремонтують за рахунок коштів, отриманих від митного експерименту. А в Сумах ремонт доріг цього тижня вже почали. Ні, все вірно, бо тут роботи, дороги зійшли разом зі снігом, наче і морозів таких не було. От неодмінно поцікавлюся у дорожників, що такого додають взимку у Сумі, що вона просто знищує покриття. Якщо це роблять навмисно, то це якийсь саботаж виходить. У Сумах розпочали ремонт доріг. Для робіт задіяли 5 бригад. В першу чергу це у нас вулиця Степана Бандери. Ви знаєте, там важка ситуація. Ну, я думаю, що ми швидко виправимо це все. Вулиця Героїв Крут, Харківська вулиця, район Макдональдс, Покровська площа, також де багато нарікань, особливо з приводу зупинок громадського транспорту. Ну і ще у нас, так, і 20 років перемоги ми також зараз будемо готувати до великого капітального ремонту. І, Віталій Володимирович, скажіть, по 20 років перемоги у нас... Доручення виконано, на теперішній час розроблена схема, погоджена в поліції, і незабаром будемо готувати рішення виконавчого комітету в робочому порядку щодо перекриття даної вулиці. Тільки це буде зроблено, будуть виходити бригади, розпочинати підготовчу роботу. Ми з поліцією обратили, будь ласка, обов'язково всі напрямки. Опрацьована для легкових та грузових машин схема роз'їзду і схема об'їзду даного участка дороги, тому що ця вулиця є найстарішою. Ну, я скажу, що два наших асфальтних заводи вже готові до роботи, до випуску асфальтної суміші. Ну і новий завод наш запрацює, коли ми розпочнемо капітальний ремонт. Також виробництво готове до роботи. Дай Боже, щоб ці асфальтні заводи випускали якісний асфальт, чи просто працівники робили якісне асфальтування доріг. Бо цього тижня не один раз в коментах в соцмережах можна було прочитати. Далі я цитую. Працюйте на совість, аби ваші дороги не розсипалися через 3 місяці. Можливо, все ж таки ви дотримуватиметесь технології, бо не може дорога зруйнуватися за 3 місяці.
Обласний апеляційний суд розпочав розгляд скарги секретаря міської ради на рішення першої інстанції. Зарічний суд визнав його винним в адмінпорушенні, пов'язаному з корупцією. Перше засідання тривало недовго. Захист озвучив клопотання щодо залучення документів, а сам Андрій Баранов попросив допомоги у ще одного захисника. 16 березня Зарічний суд визнав секретаря Сумської міськради Андрія Баранова винним у вчиненні адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією. А саме у неповідомленні про конфлікт інтересів під час голосування за призначення собі грошової премії. Суд зобов'язав посадовця сплатити штраф 3400 гривень. Андрій Баранов із вироком суду першої інстанції не погодився і нині оскаржує його в апеляційному суді. Захист озвучує клопотання, аби суд отримав у міської ради інформацію щодо наявності чинного положення про преміювання. Сторона Баранова наголошує, що суду першої інстанції були надані свідчення про втрату положенням чинності, але підтвердження цьому немає. Раніше зазначене клопотання до суду першої інстанції ми не могли подати, оскільки свідчення свідка Антоненка були заслухані в день прийняття судом постанови по справі. А тому ми не знали, які свідчення він буде надавати суду, про те, що він буде посилатися на те, що положення не є чинне, для нас це стало здивуванням, а тому вказане клопотання не було задоволено. Клопотання суддя задовольняє. Ще одне оголошує сам Андрій Баранов. Просить залучити до справи ще одного захисника. Я хотів би залучити до процесу свого іншого захисника. На жаль, він сьогодні не зміг прибути, тому що задіяний в Києві в кримінальному провадженні, і перенести засідання в зв'язку з тим, що і задоволено клопотання. Я хотів би долучити до цього процесу ще одного свого захисника. Суддя розгляд справи відклала. В зв'язку з цим буде направлений запит до міської ради щодо надання інформації. А міський голова до суду знову не з'явився. Він пролікувався на Київщині і збирається до Сум. Про це повідомила суддя Зарічного суду, де розглядається справа про вчинення Олександром Лисенком правопорушення, пов'язаного з корупцією. В суді на мера чекатимуть у понеділок, а поки депутати бажають йому одужання. Перед засіданням депутати міськради влаштовують у залі суду флешмоб. Розгортають плакати з написом «Одужуй», а також просять сторону захисту передати Олександру Лисенку ковдру. Сам мер у Сумах відсутній, повідомляє суддя, але незабаром має повернутися. У зв'язку з завершенням курсу лікування 12.04.18 у відповідній медичній установі Лисенка з урахуванням графіків маршрутів пасажирського транспорту вибув з місця лікування, перебуває на шляху слідування до міста Суми. Зокрема, планується його виїзд з міста Київ 13.04.18 о 12.06, час прибуття в місто Суми 13.04.18 о 18.02. Крім цього, Лисенко перебуває на лікарняному до 13.04.18 включно. Захисник міського голови просить перенести розгляд справи. Лисенко Олександром Миколаївичем через мене надано докази поважності причинення прибуття в судове засідання. Він відсутній в місті Суми, тому не може взяти участь у розгляді справи. Участь особи, стосовно якої складено адміністративний протокол, є обов'язковим. Без її участі така категорія справ розглядатись не може. За таких обставин є всі підстави для відкладення розгляду справи на іншу дату. Суддя прохання задовольняє. Відкласти розгляд даної справи в зв'язку з тим, що участь у розгляді особи, відносно якої складено протокол, є обов'язковою, і в разі прийняття рішення за відсутності це буде безумовною підставою для скасування любого рішення. Крім того, я вважаю, що відкладати ми будемо на понеділок, на 13 годину, 30 хвилин, це 16 квітня. Присутні у залі представники громадськості нагадують, мера немає на робочому місці вже півтора місяці і сподіваються, що за понад 40 днів він таки зміг одужати. Скалічені тіла і душі. 20 мільйонів людей у світі пройшли крізь пекло нацистських концтаборів. Більшість так і не повернулася додому. Їх пам'ять вшанували 11 квітня. Саме цей день 45-го року було звільнено в'язнів Бухенвальда. Більше 14 тисяч концтаборів, гетто й тюрем, в яких побували люди з понад 30 країн світу. За період окупації Сум загинуло понад 8,5 тисяч військовополонених та місцевих жителів. Табір був на території 8-ї школи. Тепер тут пам'ятний знак. Даже плохо вижу, плохо хожу, но я йду. Не могу. Надо отдать. Должен тим, хто
защитил нас. Інакше, як загальним психозом, як втратою розуму тих, хто творив такі безчинства, назвати не можна. Тому ми зобов'язані знати, пам'ятати, бо історія повертається. Спогади, хвилина мовчання, молебені, покладання квітів. Сумчани схиляють голови на знак пам'яті про всіх невинно закатованих. Важливо, що у нас сьогодні зустрічаються як ветерани, так і діти, школярі, і вони можуть поговорити і передати вже з перших вуст інформацію про те, що це було. Моєї родини так само торкнулася ця трагедія. Мій дід був в полоні, був в концтаборі, він вижив, прожив, я вважаю, щасливе, довге життя, але пам'ятав кожен день того полону. І сьогодні у нас є полонені, які знаходяться в Росії. Ми бажаємо, щоб вони якнайскоріше повернулись додому і щоб на Україні запанував мир і всі наші хлопці повернулись додому. Другу світову війну називають найбільш кривавим спадком 20-го століття. Крізь пекло нацистських таборів пройшло близько 20 мільйонів людей. Четверта частина з них – жителі колишнього Радянського Союзу. Народ, забуваючи своє прошлое, у нього нету будущего. Молодежь не должна подобаться непонятно новой какой-то моде, когда они одевают эсэсовскую форму, отодвигают руку в известном положении и рисуют свастику на домах. Как показывает история, с этого ничего хорошего не вышло. И мы должны всегда помнить свою историю и, конечно же, беречь мир. Інтернаціональна пам'ятка у Сумах, на якій різними мовами викарбовані імена закатованих, засипана квітами. Анна Світлична, Валерій Коваленко, Руслан Павлов, АТВ. Конкурс професійної майстерності «Шеф-кухар» провели у Сумському коледжі харчової промисловості. Чотири команди майбутніх кулінарів за півгодини приготували найвідоміші страви різних країн світу, а оцінювали їх майстерність професійні шеф-кухарі. Кулінарну битву поєднали з благодійною акцією «Великодній кошик». Сумський коледж готує технологів з виробництва харчової продукції, хліба, кондитерських і макаронних виробів. Щороку до пасхальних свят студенти проводять благодійну акцію «Великодній кошик». Разом із викладачами випікають паски, які передають до геріатричного пансіонату для ветеранів війни та праці. Ми хочемо, аби вони теж почувствували це свято, адже не всі можуть уже це собі дозволити. На нашому столі є святкові пасхи, тому що це є основний виріб цього свята. Також є яйця, які прикрашали ще в давнину. Робили це, пасхи пеклися по старовинному рецепту. Цього року благодійну акцію поєднали із конкурсом кулінарної майстерності. Майстер-класи для студентів проводять професійні кухарі. Це не лише новий практичний досвід, а й можливість працевлаштуватись, говорить директор закладу. У нас попит на роботу дуже великий. Ми не можемо забезпечити всіх бажаючих нашими випускниками. Але в цьому році ми плануємо відкрити спеціальність ресторанна справа, тому що додається приблизно 30 фахівців щорічно, які зможуть забезпечувати потреби нашого міста в гарних фахівцях. Такими заходами керівництво даного коледжу якраз створює умови працевлаштування для своїх майбутніх випускників, для своїх нинішніх студентів. І це правильно, бо нинішній студент, а завтрашній випускник може не зразу зорієнтуватися щодо майбутнього місця своєї роботи. І якраз те, що є правильна орієнтація на майбутнє життя, це те, чим, в принципі, мають займатися усі колективи педагогічні усіх навчальних закладів. Аби студенти могли приготувати найрізноманітніші страви української та іноземних кухонь, у коледжі обладнали лабораторію із сучасною технікою. Дуже на високому рівні. Так. Готують спеціалістів, гарних випускників, працюють. І основне, що всі випускники працевлаштовані. А це говорить за те, що все робиться правильно. І рівень викладачів, і майстрів, і лабораторії тут сучасні. Ми тільки що переконалися в цьому, ще раз побачили, як оновилася лабораторія. Тому тут все добре. Сьогодні тут кипить робота, адже у навчальному закладі проходить конкурс «Шеф-кухар». Участь беруть чотири команди. На приготування страв у них лише 35 хвилин. Важко, бо треба швидко зібратися. Ми зараніше домовилися, що ми будемо дуже зібрані і ми не будемо нервувати.
Кожна команда готує по 3 страви. Які завдання отримають, дізнаються за хвилину до початку конкурсу. Говорять, найважливіше – правильно розподілити обов'язки та організувати роботу у групі. Це залежить від того, хто на чому більше спеціалізується. Ми вирішили, так як у нас один хлопець, ми вирішили йому віддати м'ясні та рибні страви. Юля у нас відповідає за салати, мені залишились десерти. Поруч із приготуванням страв студенти мають пройти невеличкий тест на знання теорії кулінарії. Питання до вас. Паста фреска. Що означає ця назва? Паста фреска – це класична паста з Італії. Обов'язково вона має бути з твердих сортів пшениці. І обов'язково має робитися з руками. Без каких-либо приспособлений, апаратів, все тільки руками. Слідкують за роботою конкурсантів шеф-кухарі провідних ресторанів міста. На технологічний процес, як вони готують, тому що ми ж це готовили, ми розуміємо, як має готуватися. Основне буде, звісно, це вкусові качества, подача, презентація, ну, плюс їхній внешній вид, состояние робочої поверхності, як вони працюють, слідять чисто, нечисто, це все. Ну, найголовніше буде вкус. Вже за півгодини страви готові. Після того, як судді скуштували усі кулінарні шедеври, визначають переможця. Перше місце здобуває команда «Сервантре», а її капітан Анна Калашник отримує приз від організаторів – професійне кухонне приладдя для відточування кулінарної майстерності. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. У Сумах вперше прийшла нарада директорів центрів народної творчості. Гостям сумські майстри презентували старовинні мерещаті витинанки, дерев'яні вироби з різьбленням і королевецькі рушники з традиційним червоно-білим орнаментом. Нараду директорів центрів народної творчості проводять двічі на рік у різних куточках країни. У Сумах гостей на такому заході приймають вперше. Було вирішено в тому році, що почнемо цей рік в Сумах. Для того, щоб подивитися, ознайомитися з культурним розвитком, національними традиціями якраз Сумщини, для того, щоб подивитися роботу Центру народної творчості Сум, щоб Міністерство культури і керівні органи почули проблеми і питання, які потрібно вирішити, і яка потрібна допомога на місцях. Нараду проводять на базі Науково-методичного центру культури і мистецтв. Ми презентуємо найкращі свої здобутки. Ми сьогодні будемо всім показувати нашу діяльність, презентувати нашу діяльність. Зараз ви бачите за моєю спиною, це наша виставка, це мій перший проєкт «Дерево життя». Ми сьогодні будемо працювати в групах, ми сьогодні будемо напрацьовувати нові тенденції, будемо розробляти нові культурні простори, тобто буде дуже цікаво. До уваги глядачів презентують найцінніші експонати художнього та краєзнавчого музеїв. Вироби майстрів сумського осередку Національної спілки народного мистецтва України. Витинанки, фігури із дерева, писанки у техніці воскового розпису та гордість Сумщини – кролевецькі рушники кінця 19-го, початку 20-го століття. Їх на експозиції 26. Подивіться, достатньо рушники насищені, достатньо багаті узорами. На ньому зображено все – і наша доля, і наше життя, і наша Україна. І взагалі, що можна побачити на рушнику, то це можна повісти все. Рушник ткала жінка. І коли вона почала ткати жінка рушник, це вона ж своїй доньки ткала на долю, то вона на рушник положила все, щоб і доля гарна була, і чоловік гарний був, і діток було багато, і хазяйство, щоб водилося, і небо над головою було чисто. Культура сьогодні не просто галузь, це ресурс для розвитку країни, говорять фахівці. У час децентралізації слід робити акцент на сильних сторонах культурної спадщини. Процес децентралізації в секторі культури є новим, і кожна територія, скажімо, має свої особливості. І якщо деякі механізми можуть бути імплементовані, наприклад, в Східній Україні, то в Західних, в гірських районах це не буде функціонувати. Я знаю, що в Сумській області, саме ваш обласний центр народної творчості, вже має навіть угоди співпраці з об'єднаними територіальними громадами, тобто вони є яскравим прикладом, як необхідно очолювати такі процеси. Тому за, скажімо, обласний центр народної творчості Сумської області абсолютно спокійно. Нарада триватиме 3 дні. Протягом цього часу гості відвідують художній та краєзнавчий музеї, філармонію, академічний театр імені Щепкіна, а також історико-культурний заповідник у Путивлі.
На Сумщині стільки майстрів народної творчості, що нам за честь збирати оці яскраві перлинки, які вони виробляють, і демонструвати нашим гостям. Я хочу зазначити, що всеукраїнська нарада, яку проводить Міністерство культури на базі закладів нашої області 3 дні, говорить про те, що нам довірили, що на Сумщині заклади працюють так, і галузь розвивається так, що в нас є чому повчитися. Після відкриття виставки для учасників організують дискусійну панель, де вони обговорять перспективи розвитку культури у своїх регіонах. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. Цей тиждень був насичений культурними подіями. В Шостці відкрили 18-й всеукраїнський фестиваль класичної та камерної музики, в рамках якого проходить конкурс юних скрипалів та віолончелістів. А у Сумах лунала музика Чайковського та Шопена. 9-й міжнародний конкурс молодих піаністів «Слобожанська фантазія» зібрав учасників з різних куточків України та світу. «Слобожанська фантазія» збирає аншлаг в залі обласної філармонії. Близько 70 учасників з України, В'єтнаму, Молдови, Казахстану, Італії, Китаю та Росії з'їхалися до Сум. Директор Сумського вищого училища мистецтв і культури імені Бортнянського, на базі якого проходить конкурс, говорить, з кожним роком захід набирає обертів. Кожного року рівень виконавства наших учасників дуже-дуже зростає. Щоразу ми бачимо, як молоде покоління, як вони між собою спілкуються, з яким цікавим репертуаром приїжджають, як молоде покоління зростає в творчому напрямку, в напрямку фортепіанного виконавства. Хто в нас сьогодні буде в залі? Я думаю, ці світлі пасхальні дні, сьогодні третій день Воскресіння Христового, я думаю, отримають величезний позитив, чудову енергетику. І все це найкраще, що ми чекаємо в ці світлі пасхальні дні. Конкурс проводиться у 3 вікових категоріях. У складі цьогорічного журі – представники 4 країн – Італії, Китаю, Росії та України. Основні критерії оцінювання – техніка та стиль. Оценивать будем по разным критериям, конечно же, насколько у человека есть потребность выразить себя в музыке, насколько он хорошо подготовлен, насколько он понимает различные стили, насколько он может выразить не только себя, а может выразить то, что заложил композитор в каждом из этих произведений, насколько хороша его и техническая подготовка, насколько он перспективен. Хотя я должна сказать, что все дети, вот мы сегодня прослушали, все дети очень способны. Ми вперше беремо участь в міжнародному конкурсі. Я приїхав вчити і самому вчитися. Адже музика – це завжди розвиток та обмін досвідом. Росіянин Олексій до України теж приїхав вперше. Здесь очень тепло, намного теплее, чем в Москве. У нас ужасный ветер. Вообще очень добрые люди. Все. Мне очень все понравилось, честно. У меня программа, ну, Бетховен, соната, как часто у всех. Рахманинов, этюд, картина, Скрябин. Ну, мне очень интересно послушать, как будут играть ребята из Китая. Антон з Полтави вже 10 років займається музикою. Участь в «Слобожанській фантазії» бере вдруге. З 5,5 років я почав займатися музикою. Спочатку батьки мене віддали на спортивні секції, але мені це не сподобалось, це було не моє. І тоді мені подарували на моє день народження невеликий музичний інструмент – фортепіано. І я почав тихенько на ньому займатися. І мені сподобалося, я віднайшов свій талант, своє покликання. Вперше за 9 років існування конкурсу демонструють віртуозність гри на фортепіано гості з Китаю. Я вперше в Україні. Люди привітні та добрі. В моїй програмі представлений Шопен, Ліст, Бетховен. Конкурс – це хороший обмін досвідом гри на фортепіано. Дебют сьогодні й у Єлизавети. Студентка Сумського училища мистецтв і культури до участі в конкурсі такого масштабу готувалася півроку. Зізнається, радувати публіку вишуканими мелодіями – приємна і разом з тим відповідальна місія. Хвилювання, звісно, є, тому що це велика відповідальність, але все ж таки я надію, що мій виступ буде дуже успішним і я зможу показати себе. Музика – це найбільш така духовна.
потрібна професія. Вона, ну, дає якийсь сенс в житті. І мені дуже цікаво її займатися. Я можу займатися по 5 годин в день. І мені, ну, дуже цікаво цим займатися. Я отримую від цього велике задоволення. Постійний голова журі, лауреат міжнародних конкурсів Юрій Діденко сподівається, що цьогорічний фестиваль запалить нові зірки на музичному небосхилі. Дуже приємно, що повний зал. Це значить, ми займаємося нужним ділом. Якщо порівняти кількість учасників перших конкурсів і цього конкурсу, можна побачити, що росте кількість, розширяється географія. Міжнародний конкурс проводиться за підтримки Сумського обласного управління культури. Сьогоднішній конкурс – це така як сходинка для молодих піаністів, для молодих музикантів на майбутнє. Показати себе, послухати інших виконавців – це обмін таким досвідом. І я дуже вдячна всім нашим організаторам, які долучилися до проведення цього заходу. В першу чергу це нашому училищу культури і мистецтв Надії Миколаївни. Це їхня заслуга, як вони, тому що організаційні питання – це дуже складні питання. І очікуємо талановиту молодь подивитися, послухати талановитих виконавців. Відкриває конкурс «Слобожанська фантазія» володар гран-прі минулого року москвичка Олена Іванова. Справжня дружба – найкраще, що може бути у світі. Про це розповість казка «Заєць-чарівник». Прем'єру музичної вистави постановці народного артиста України Володимира Хорунжого сумський маленький глядач побачить 14 квітня. Усмішки на обличчях і зацікавлений погляд. Тримати увагу маленьких глядачів актори будуть майже годину. Але для захоплюючої подорожі у Чарівний ліс, де живуть заєць, вовк, сорока, курча і лисиця, цього вистачить сповна. Зубатого хижака неабияк налякав вигляд зайця. Завдяки чарівному корінцю той стає ведмедем. І таких смішних перевтілень впродовж казки вистачатиме. Та головне, що зрештою все завершується добре. В лісі панують мир і спокій. Мені найбільше сподобався заєць, тому що він був чарівний. Сама вистава, вона як справжня, як казка. Очень класно, понравилось. Современна, з музикою, очень понравилось. Музичним оформленням вистави «Заєць-чарівник» займався композитор Сергій Конос. Говорить, аби зробити щось незвичне для дітей, потрібне особливе натхнення і настрій. Працювати було цікаво. З дітьми завжди працювати цікаво, тому що якісь фантазії, можливо, якось там згадати, що ти теж дитина і щось там якось по-дитячому себе вести. Порадувати маленьких глядачів новою казкою взявся народний артист України Володимир Хорунжий. Учитывая то, что Владимир Петрович Хорунжий – народный артист Украины, он сам актер, он не мешал. Он разрешал в процессе создания спектакля думать, пробовать, чтобы был спектакль, был хороший, качественный спектакль. Но это судить зрителю, не знаю, как получилось. Спектакль – это дело коллективное. Я всем благодарен. Кто делал спектакль, кто за кулисами там стоит, работает, кто делал декорацию. Всем благодарен, потому что без этого спектакль не состоялся. А я думаю, что спектакль состоялся. Сейчас очень мало пьес для детей, очень мало, особенно на украинском языке. Эту пьесу перевел мой сын. Автору он сказал, ему очень понравилось. Он сказал, что есть моменты, что даже лучше, чем я сам написал. Для Володимира Хорунжого, як режисера, це вже друга дитяча вистава. Перша – «Коза Дереза» вже понад 20 років не сходить з підмостків театру. «Заєць-чарівник», сподівається, здобуде не меншу популярність. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. Таким був цей, хоч і скорочений через свята, тиждень. А я бажаю вам діяти. І хоча, як говорив колишній прем'єр-міністр Британії Бенджамін Дізраелі, дія не завжди приведе до щастя, але до щастя привести може лише дія. На сьогодні все. Побачимось наступних вихідних.